Как будто не профессионалы подорвали мост. Подорвали, то бы упал весь бы. Самый старый боец 92-й бригады. Серьезно? Красиво, как я смотрюсь? Отлично. Правда самый старый боец? Самый старый. Я даже не поворачивается язык. Снимите. У вас язык не повертает. Можно повернуть? Можно. О! Не-не-не, я не поверю. Идите, будь ласка. Як я смотрюсь? Отлично. И по златам. Боже, я фотогеничный. Иди сюда, брате. Так. Ви ж не покажете все одно по телеку бачити. Чого ж там? Покажете? Покажіть оцих хлопців. Чуєте? Покажіть нас, будь ласка. Тому що ми добровольці. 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 Давно ви здесь? Я? Ну, 6 серпня. 6 серпня. Як? Живемо? Нормально все. Сьогодні не стріляють. Я тільки стріляв сьогодні. Два магазини випустив по банках концернних. Учився. Тому що 36 років назад я служив в армії. А ти далеко? 36 років назад. А? Другою. Ні, так подожди, кросовки будемо. Сказати, що бандитська пуля, не хочу. Сказати, що закритий перелом, не хочу. Це ожог. Поїхали. Ремонтував тягач. На, оцей на праздник на Головосечення. І жахло, трошки обпекло. Нічого заживає, все нормально. А можна сім'ї привіт? Звісно, ваші рідні знають. Мої рідні знають, що я тут. Жінка, діти, в мене 4 дочки, 5 внуків. Я їм хочу передати усім привіт. Нічого страшного, все зі мною нормально. Жена. Я тебе цілую. Внучата, я вас люблю, діти, Галина, вона кримчанка в мене, ну вона душою зі мною, а я душою з нею, з Харкова, з Харкова, з Мійський район, Харківська область. Ви теж з Харкова? Добре. Інакше не должно бути, Боже упаси, щоб ми не перемогли, по крайній мірі, цього супостата Путіна. Ми зупинити повинні тут, не в Харкові, а отут. Іначе, для чого прийшов? Щоб на Харківщині. Щоб на Харківщині не було того, що на Луганщині. Люди не хочуть війни. Ми не хочемо війни. Ми мирні люди. Я сам мирна людина. І я не хочу, щоб на Харківщині оце було. Що тут? Що люди бояться? Чоловіка з ружьем. Не треба боятися.
я чому пішов? Тому що багато людей, які оце підтримують Путіна. Путін для нас усе, він для нас газ дає. Та я топитиму дровами, кизяками. Я чому воно топитиму? Тільки щоб не було цієї гадості, оці путівщини. Наші пацани гибнуто з хлопчика. 23 роки погиб. За що? Та ось недавно, днями. Не должно цього бути, розумієте? От я тут. Поняли? Наташа, якщо нас не почують тут, то ми поїдемо на Київ. Хлопці всі настроєні на це. Ми з вами. Тому що нельзя так, ребята. Нас кормять волонтери в основному. Нам власть. Я правду кажу? Нам власть нічого не дає, крім того сухпайка, який вже тошнить. Оте тушонка, оте галети. Нас кормять волонтери. Люди передають солені, варення, сало, все. Правильно? От і все. Нас кормять волонтери в основному. Техніка, я скажу, у нас дерьмо. Дерьмо. Та встановлюємо, ковиряюся. Вон мій трактор стоїть. Можете зняти там. А його не вийде. Мій трактор. Я приїхав. Та з дому приїхав, з Харкова приїхав, да. Вже кілометри 500 наганяв по Луганську. А що ж, воно ж не гоже. Вже спереду і дозаду треба все перебрати. І вона була перебрати отам, в Харкові, а не тут. А тут я однією рукою перебираю. А я фотогенічний. Красиво. Хто тобі так каже? Красиво. Ти вошла в мою грішну, Наташечка. Зайка, спасибо, що ти мене зняла, зайка. Та за що мені спасибо, зайка? А так кормять нормально, все в порядку. Ну, звісно, Наташечка. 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 Одне, що погано у нас, Наташечка, це хлопці. Уже стікло надо лопати. Конечно, на землі спілять в этих. Та спрошували, не мов у вас. Да. Я говорю, та... Форма, это я з фінської пройшов ще. Фінська, оце громові чоботи, бачите, шаровари. Это галіфе називається, Наташечка. Ну, комбриг дозволяє, Наташа. Якраз ми попробували.